Це не просто якась абстрактна рідина. І ведемо дискусію, цільна вона чи не цільна. Кров – це є рідка тканина, і до трансфузії, чи вона цільна чи не цільна, слід ставитись як до пересадки однієї тканини від однієї людини до іншої. І того маркування, яке відображує всього фенотип АБ0 чи резус, зрозуміло, що недостатньо. І я розумію, що це не вечір спогадів, але я почну з середньовіччя, коли, знаєте, із омолоджувальною метою переливалась кров. Від ягнят людині, від хлопчиків старикам, до речі, ви знаєте з історії той факт, що один із пап римських після такої трансфузії закінчив своє життя летально. І ходила навіть така поговірка, жарт, що для здійснення трансфузії цільної крові, це в середньовіччя, потрібно 3 барани. Один, в якого взяти кров, другий, який погодиться, щоб йому перелили її, і третій, той, що буде це робити. Ну, ви знаєте, що католицька церква навіть на деякий час заборонила ці експерименти з переливанням крові, і декілька століть це питання на рівні Європи не піднімалося. Я хочу вам нагадати, ті, хто тут споминав Радянський Союз, так от остання інструкція з переливання крові датована 1984 році. Якщо ви піднімете в бібліотеці, їх десь знайдете, то там жирним шрифтом написано: показань до переливання цільної крові немає. Це 1984 рік. А чому немає? Тому що те, що ми називаємо з вами група крові, насправді це не те, що ми з вами розуміємо. І я хочу вам просто зараз пролистати, нагадати те, про що я хочу донести. Антигенна структура, от в 1998 році Міжнародне товариство переливання крові, система антигенів еритроцитів, колекція антигенів еритроцитів, серія антигенів еритроцитів. Якщо все це абстрагувати так, як ми з вами абстрагували сьогодні, то можна сказати, що тільки еритроцитарних груп крові більше 70 на сьогодні, крім АБ0 і резус. Номенклатура тут от наведена в порядку відкриття антигенів. І, звісно, в еритроцитах є також ферменти, які забезпечують життєдіяльність. Це фактично весь цикл аеробного і анаеробного окислення, а також певні ферментні системи існують в плазмі крові, які виконують свої функції. І кожна з таких ферментних систем генетично детермінована, тобто вона залежить від моєї генетики, від вашої генетики. Номенклатура системів Ашеля. Як би ми не з вами говорили про те, що у нас трансфузійний чинник, є еритроцитарна маса, там є примісь лейкоцитів, лімфоцитів, тромбоцитів і плазми. От лейкоцити, як і всі ядра, містки клітини, містять певний набір антигенів. Тромбоцити. На сьогодні відомо 20 антигенних систем тромбоцитів, і питання сьогодні піднімалось, чому ж не ефективно. Та знов тому, що АБ0, яка міститься, вони еритроцитарні антигени на поверхні тромбоцитів, і система резус, да, ми враховуємо, а решту? Ми що, здійснюємо підбір по системі тромбоцитарних антигенів? Як і лейкоцитарних ми не здійснюємо підбір? Що стосується білків? Альбумін, тільки 50 груп крові по білку.
Гаптоглобін 16, компонент комплемента 20. Це все білки, які в кожного з нас циркулюють в плазмі крові. Імуноглобуліни. Яка поліморфна система кожної фракції імуноглобуліну? І на сьогодні група крові, дозвольте вам нагадати, це сукупність антигенів еритроцитарних, лейкоцитарних, тромбоцитарних білків плазми крові і ферментів, яка є генетично детермінованою і залежить від індивідуальних генетичних властивостей кожного із нас. Такої групи крові у такому розумінні, як я говорю, ні в кого, як у мене, більше нема. І ні в кого немає такої групи, як кожного, хто сидить в цьому залі. Тому, як би ми не хотіли, коли ми здійснюємо трансфузію, ми викликаємо імунну відповідь і не керуйтесь тою фразою, що біда наступить тільки при повторному переливанні крові, тому що відбулася імунізація. Це неправда. Тому що ми з вами врахували АБ0 фенотип, а по системі антигенів А тільки 20 своїх різновидностей, а фенотип вважається А2. І коли здійсниться гемотрансфузія, то ми з вами викличемо імунну відповідь на перше переливання. Є закон АДО, сповільнена імунологічна реакція, і на сьомий день по всім отим, крім АБ0 і резус, які начебто ми врахували, але ми і їх не врахували, якщо ви глибоко вивчите систему АБ0 і систему резус, і вийде що? Що на сьомий день почнуть вироблятися антитіла до тих антигенів, які несумісні і між трансфузійним чинником донора і реципієнта. Реципієнт буде давати імунологічну відповідь. Антитіла будуть руйнувати еритроцити, взаємодіяти з білками, з тромбоцитами і з лейкоцитами, лімфоцитами. Буде реакція розпаду. І оскільки в першу чергу те, що буде видимо на 21-й день, коли клінічно значимий рівень буде антитіл, плазмі крові, еритроцити почнуть розпадатися, наш реципієнт почне жовтіти, ми будемо думати, що ми перелили йому якийсь гепатит, а насправді все просто, ніякого гепатита не перелили. Є банальна реакція несумісності. Тому я ще раз вас закликаю не абстрактно ставитись до цих питань. Цільна кров – це весь спектр антигенів, які містяться і на еритроцитах, на лейкоцитах, на плазмі крові і на тромбоцитах. І, звісно, у хворого організма своя проблема, а ми ще створюємо додатково імунологічний конфлікт. Якщо це поранений, то теж там ситуація своя, і ми включимо систему війни цитокінів в організмі, що, звісно, буде обтяжувати. І стосовно питань масивної і немасивної. Шановні реаніматологи, шановні акушери, у вас єсть критерії визначення рівня крововтрати. От ідіть, беріть інструкцію, які стадії є в ДВС синдрому, і поступайте відповідно до ситуації. Що за ситуації ви розглядаєте з кріопрецепітатом? Где імення, де наводнення? Від кріопрецепітат. Це восьмий фактор і фактор Вільбранда. Причому тут ДВС-синдром і те, що відбувається при масивній кровотраті? Дякую.